Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. А зараз коротко про головне у випуску. Вісімдесят людей писали диктант національної єдності у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. У Миколаївському слідчому ізоляторі відпрацювали дії за навчальної тривоги. Муніципальний баскетбольний клуб Миколаїв зіграв третій домашній матч у сезоні. Замість радіодиктанту – диктант звичайний. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили писали диктант національної єдності. Індієць Харірад Шарамадеві – студент другого курсу медичного інституту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні він приєднується до тих, хто пише диктант єдності. First time well, it is surprised to write with all Ukrainians. Він це буде робити вперше, тому для нього це така особлива подія. Він перший раз бере таку участь у такій події. But I want to thank for conducting this exam by all the peoples of Ukraine. I'm here to write. Він дуже хоче знати українську мову, тому що хоче спілкуватися з українськими пацієнтами, українськими студентами, викладачами. 19-й за ліком всеукраїнський радіодиктант національної єдності розпочався об 11:20. Текст зачитував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Втім, через технічні помилки голос Олександра Авраменка у читальному залі університету не звучав. Олександр Авраменко диктує так, що помилки... У читальному залі замість радіодиктанту звучить звичайний диктант. Текст «Що ти являєш собою сьогодні» зачитувала Людмила Островська, доцентка кафедри української філології, теорії та історії української літератури університету. Картину «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі уявляв собі як зіткнення добра і зла. Добро мало постати в образі Ісуса, а зло – в образі зрадника Іуди. Добро мало постати... Об 11:35 завершилось написання диктанту. Учасникам повідомили, результати вони дізнаються протягом наступного тижня. Харірад Шарамадеві ділиться враженнями. Мама, I am very happy to write. Дуже щасливий від... Я дуже щасливий, дуже хорошо. Український факультет, other department факультет, дуже... I'm very happy to see you. Задоволений результатом. Pardon? Задоволений результатом. Людмила Островська говорить, нововведення з нового правопису у тексті, що ти являєш собою сьогодні, були відсутні. У нас виник такий форс-мажор, тому ми обрали текст, ну, звичайно, передбачаючи такі моменти, оскільки сервери справді дуже завантажені, тому можливі такі технічні збої. Текст називався «Що ти являєш собою?». Так, власне, це текст теж складав Олександр Авраменко, який і читав. Ну, ми сподіваємося, що комусь вдалося під'єднатися і написали безпосередньо диктант з Авраменком. Завідувачка кафедри української філології, теорії та історії української літератури Тетяна Шестопалова пояснює, чому радіодиктант відбувся 8 листопада. Можливо, тому, що вся Україна в суботу хоче продовжити святкування Дня української писемності та мови в більш родинному, інтимному, якомусь близькому колі. Сьогодні ми пишемо диктант, тому що всі на роботі, всі на навчанні. Завтра я не сумніваюся, що більшість українців, громадян нашої держави, так само будуть вже святкувати і аналізувати свої помилки, якщо вони їх припустяться. Участь у цьогорічному диктанті у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили взяли участь 180 людей. У 2018 році – 150 людей. Олександр Грес, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївській лікарні номер 1 презентували нове медичне обладнання. Ми вперше за останні 30 років отримала обладнання для реанімаційного відділення. Наша лікарня лікує хворих, в першу чергу, це хворих з інфарктом, з інсультом. І це було пріоритетним для нашої лікарні. Йдеться про пересувну рентгенівську систему, апарат штучної вентиляції легенів, 6 моніторів пацієнта, приліжковий монітор, кисневі концентратори та шприцеві насоси. У 2019 році на це було виділено близько 2 мільйонів гривень з міського бюджету. Обслуговує лікарня більш ніж 8 тисяч населення міста. Всіх хворих з інфарктом міокарда, беремо все місто, всіх хворих з кровим діабетом, це все місто бере, ми беремо 80% хворих з інсультом.
Терапія – це районна терапія для двох районів міста. Загалом на медичну галузь цьогоріч з бюджету Миколаєва спрямовано більше 76 мільйонів гривень, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Я вважаю, що невідкладну допомогу людина має отримати там, де сталася з нею ситуація. А планова, в залежності від свого гаманця, куди він доїде, і за кордон. І, як показує практика, всі ми люди, і з нами стаються такі непередбачені випадки і в 40 років, і в 50, і в 60. І хочу сказати, що ми сьогодні все будемо робити для того, щоб кваліфікація нашого персоналу відповідала тим сучасним вимогам і тому обладнанню, на яке сьогодні за вашої ініціативи, за підтримки депутатського корпусу, виділені були несказанні багатства. Нестерилізованих тварин на вулицях Миколаєва порівняно з минулими роками знайти важче. Про це під час брифінгу повідомила адміністраторка команди «Чотири лапи Україна» Олена Сушко. Протягом двох тижнів у місті стерилізували та вакцинували від сказу 168 тварин. У 2012 році було стерилізовано близько 600 тварин. Після цього працювали в 2014, 2018 і також в цьому році. Тобто стерилізовано вже близько 2000 тварин за цей весь великий період. На протязі цих двох тижнів, що ми працювали в Миколаєві, було стерилізовано 168 тварин. Також ми їх вакцинували від сказу. Ми бачимо гарну статистику, тому що в порівнянні з минулим роком відлов був трошки дивний, тому що дуже мало нестерилізованих тварин на вулицях міста. Дуже багато з кліпсами, дуже мало нестерилізованих. Буде надано на розгляд депутата Миколаївської міської ради три програми, дві, які з них вже готові до розгляду. Одна готувалася з врахуванням інтересів, неправильно казати інтересів, зоозахисних позицій та сьогоднішнього досвіду інших успішних міст в зоозахисті, і будуть вони розглянуті депутатами. От на сьогоднішній день ця третя програма вже підготовлена, вона пройшла всі у нас департаменти, всі пропозиції та погодження були отримані, і програма вже знаходиться на сайті Миколаївської міської ради. Буде проходити всі депутатські комісії та виконком для того, щоб її могли розглянути на сесії міської ради. Сергій Коренєв говорить, програму на сесії Миколаївської міської ради розглянуть до кінця поточного року. Нагадаємо, в Миколаєві 29 жовтня ветеринари товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи» розпочали стерилізувати безпритульних тварин. Після відловлювання собак відвозили до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Там в операційній відбувався процес стерилізації. Бунт у Миколаївському слідчому ізоляторі. За такою легендою відбулись навчання чергового караулу, оперативної та групи швидкого реагування ізолятору тимчасового утримання. Черговий побачив на моніторі початок бунту арештантів. Співробітник СІЗО в коридорі намагається заспокоїти людей. Вони не реагують, створюють пожежу. Першими на подавлення масових заворушень прибуває черговий караул. Правоохоронці намагаються припинити заворушення без застосування сили. Не вийшло. 50 хвилин дається на збори групи швидкого реагування. Це співробітники слідчого ізолятора, у яких найкращі показники фізичної підготовки. Щити, кийки, захист передпліч, гомілок, балаклави. Група рушає до корпусу. Умовні заворушення подавлені. Старший групи швидкого реагування звітує командиру. Начальник Миколаївського слідчого ізолятору Сергій Шамшура. Каже, у реальному житті такі ситуації трапляються часто. Ви знаєте, по-перше, навчання дійсно діє. Більш того, відповідно до наших наказів, ми повинні щодня проводити дані спільні навчання. І тому ув'язнені, які тримаються в слідчому ізоляторі, на жаль, ви знаєте, ті обставини, які були у нас в квітні місяці 2018 року, коли певна категорія ув'язнів відмовилась виконувати законні вимоги адміністрації. Тому дані навчання дозволяють співробітникам впевнено себе
почувати, що на їхній стороні закон, якщо твориться безладдя з боку ув'язнених. І вони можуть в рамках діючого законодавства діяти і використовувати ті можливості, що надає їм законодавство України. Командир групи швидкого реагування Олександр Мілєв дає оцінку діям підлеглих у навчальній тривозі. Сигнал відпрацьовував «Буря-1», це групова непокора та масові безпорядки в камері. За командою чергового група діяла в цілому на оцінку добре, всі команди були чіткі, ясні, все зроблено на вищому рівні. Звертайте увагу на те, що ці підпали або масові непокори це можуть бути всього лиш навсього відволіканням співробітників від інших надзвичайних подій, в тому числі і втеч. Тому увесь комплекс заходів, що передбачений планом надзвичайних подій, повинен бути виконаним. Тому і пильність, і посилення охорони, оці моменти дуже-дуже важливі. Тому масові непокори, підпали – це одне, з цим потрібно займатися, потрібно унеможливувати, але й інше питання відпрацьовувати на 100%. Точну кількість арештантів, які перебувають в СІЗО, правоохоронці не повідомляють. Відомо, що їх близько 700. Охороняють їх 250 бійців пенітенціарної служби. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Одна перемога і 5 поразок. Така статистика у чемпіонаті України була в активі муніципального баскетбольного клубу Миколаєва напередодні домашнього матчу з черкаськими мавпами. Чи вдалося команді Віталія Чернія покращити турнірне становище, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Стартові 6 хвилин стали єдиним ігровим відрізком, коли господарі спорткомплексу «Надія» кілька разів передували у рахунку. Це стало можливим завдяки результативним діям атакувального захисника Максима Луценка і центрового Кервіна Брістола. Наприкінці 10 хвилинки гості перехопили ініціативу і завершили чверть на свою користь 16-25. Надалі перевага черкаських мав почала збільшуватися. Діон Райт, Сеат Хаджіфейзович та екс-гравець Миколаєва Сергій Попов за підсумками першої половини сформували 13-очковий відрив гостей 31-44. По перерві ситуація для Миколаєва тільки погіршилась. У господарів не виходили китки, боротьбу за підбори також переважно вигравали черкаські мавпи. На початку останньої чверті перевага гостей досягла 25 очок. Після цього Миколаїв почав скорочувати різницю у рахунку. Незважаючи на рахунок, нам завжди тут дуже важко грати. Тому якби кінцівка дала про себе знати. Тому що ми повели 20, десь розслабилися, Миколаїв змінив захист. І ми якийсь сумбур, були не готові і розслабились. Олексія Дедіран, Максим Луценко та Олексій Онуфрієв організували ривок. Цього вистачило, аби уникнути розгромної поразки. Підсумковий рахунок 68-76. П'ята перемога черкаських мав у цьому сезоні. Хлопці дуже здорово відіграли. Скажімо, 3,5 чверті, виконуючи абсолютно всі настанови на майданчику. Десь не без провалів, не без помилок, але в цілому дуже непогано. Причому всі, хто виходив на майданчик. Я задоволений сьогодні молодими гравцями в черговий раз. МБК Миколаїв зазнав 6-ї поразки у 7 зіграних матчах. Я вважаю, що в першій половині за такої гри неможливо виграти. У другій половині ми трохи самі, напевно, для себе вирішили, що треба переступити через себе, боротися, старатися. Ми і в першій половині боролися, старалися, але не все виходило. Не найкращий психологічний стан через невдалий старт сезону, а також занадто повільна гра. Цим пояснює поразку наставник Корабелів Віталій Черній. У ситуації, коли перед цією грою було 1-5-1 виграш, 5 поразок, воно сильно б'є по самолюбству, по психіці. А тим більше у нас не так багато досвідчених гравців. В академічний баскетбол ніхто не грає. М'яч повинен рухатися. Повинні рухатися гравці. Повинні на швидкості виконуватися всі елементи. Перша половина у нас, на жаль, була не на найвищому рівні. Та й у другій були моменти, коли можна було хапатися за голову. У черкащан після цієї гри буде тривалий відпочинок. Наступний матч підопічні Максима Міхельсона зіграють 29 листопада у Дніпрі. Корабели вже 8 листопада на своєму майданчику прийматимуть «Київбаскет». На цьому у мене все. Гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.